Інспектор сектору ювенальної превенції поліції Кривого Рогу вимагав 10 тисяч гривень неправомірної вигоди за непритягнення неповнолітнього до адміністративної відповідальності. За матеріалами суду, до махінації він намагався долучити свого керівника, запропонувавши 5 тисяч гривень винагороди. На передачі грошей керівникові був затриманий. Нині справу слухають у Довгинцівському райсуді. Сьогодні допитали свідка. Це друг обвинуваченого, через банківську картку якого і був отриманий хабар. Год полтора назад, когда это было, попросил меня, чтобы переслали мне на карточку деньги, якобы для своего начальника. И мне пришли деньги на карточку двумя платежами, и я их передал. Зі слів свідка, сума переказу становила 10 тисяч гривень. Слухання справи у залі суду продовжать за 3 тижні. Надія Шевченко, Олексій Правицький, «Цей день».